вівторок, 29 травня, в обласному художньому музеї Верещагіна відкривається 5-та персональна виставка Михайла Озерного. Художник звертається до різних жанрів, але перевагу віддає пейзажу рідної України. На виставці буде представлено близько 100 живописних творів, більшість – новинки. 29-30 червня та 1 липня відбудеться екстремальний фестиваль Rope & Rock. 3 дні на території Національного заповідного парку «Бузький гард» на березі Південного Бугу. Біля Іванівського мосту зможете відчути адреналін від роуп-джампінгу, альпінізму, катання на катамаранах, байдарках та багато іншого. У середу 30 травня 2018 року о 15:00 Центральна міська бібліотека імені Кропивницького запрошує на 3-й філософсько-духовні студії «Нікольські читання». Цикл було започатковано у 2016 році. Цьогоріч основна тема – «Славетні земляки на реченні ім'я Миколай». Під час студії маєте можливість спілкуватися з відомими істориками, краєзнавцями, культурологами та літераторами міста. Цього ж дня вас запрошують на творчий вечір пам'яті Анни Герман. Дізнаєтеся більше про життя і творчість видатної співачки. Послухайте пісні у виконанні солістів обласної філармонії у музичній вітальні Палацу культури будівельників о 18:00. У перші 3 дні літа з 17-ї години на площі біля Палацу культури «Молодіжний» відбуватиметься 2-й відкритий фестиваль-конкурс «Молодіжний старт». Тут будуть яскраві фотозони, велика відкрита літня сцена, LED-екран, аніматори, ігрові майданчики. Та найголовніше – талановиті учасники, яким потрібна ваша підтримка. У художньому музеї імені Василя Верещагіна триває ювілейна виставка миколаївської художниці Світлани Завтури. Зібрані картини відображають творчий шлях художниці. Святкові натюрморти та пейзажі Миколаївщини зацікавлять поціновувачів живопису різного віку.